Верховна Рада ухвалила закон, який забороняє російським артистам гастролювати в Україні без дозволу Служби безпеки. Документ зобов'язує організаторів заходів подати до СБУ ім'я та псевдонім артиста протягом 10 днів. Служба безпеки має повідомити, чи не заборонений йому в'їзд в Україну. Лише після цього можна укладати договір з російськими гастролерами. В разі порушення цих норм організаторам загрожує штраф від 160 до 320 тисяч гривень.